Декілька годин роботи на благо громади. У селі Добровляни Івано-Франківської громади висадили яблуневий сад. Ділянку під нього вибрали не випадково. Це поле, кажуть, у селі зовсім не обробляли. Раніше його доглядав священик, та зараз у нього немає такої можливості. Аби ділянка не пустувала і приносила користь, її вирішили засадити деревами. По опитуванню вирішили тут посадити, так тим більше біля дороги, на видному місці. І що буде можливість слідкувати за ним, бо посадити це дуже просто, а треба його доглядати. Вирішили засадити садом. Дерева в основному зимові сорти, є слава перемоги, а так три сорта зимові. Територію саду вирішили не обгороджувати, щоб кожен зміг прийти туди по яблука. До висадки дерев долучились мешканці усього села. На допомогу дорослим прийшли й діти. Така добра ініціатива, каже міський голова, неабияк гуртує громаду і наближає Україну до перемоги. Село вирішило тут посадити сад, сад перемоги, який присвячується нашій перемозі. Ми віримо в це. Дякуємо нашим Збройним силам України. І дякуємо громаді села Добровляни, які зорганізували разом з дітками, щоб сьогодні посадити цей сад і поласувати з певним часом після нашої перемоги. Вона буде тими плодами, які тут виростуть. У мерії закликають людей ефективно використовувати усі доступні та вільні ділянки і вирощувати на них фрукти чи овочі, аби в такий нелегкий час забезпечити продуктами не лише власну сім'ю, а й підтримати усіх українців. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.